Півмільйона гривень за землю. На хабарі погорів голова об'єднаної територіальної громади Дніпропетровщини. Гроші чиновнику передав місцевий фермер, щоб відкликали позов до суду. За умовами угоди, кошти той мав перерахувати до благодійного фонду, який належить голові ОТГ. Та вислати встиг лише половину суми. Підозрюваного затримали, йому загрожує до 10 років арешту.